Військовослужбовці 79-ї аеромобільної бригади волають про допомогу. Армійці застрягли під населеним пунктом Дякове на Луганщині, неподалік кордону з Росією. Упродовж останнього півтора місяця з території сусіда ведеться обстріл наших позицій градами та з важкої артилерії. За словами українських військових, росіяни ціляться вже по тричі за день. Останній обстріл був сьогодні по обіді. Благодаря нашим небольшим секретам у нас небольшие потери. Последний раз подвоз продуктов был 18 июля. Мы находимся в окружении, естественно, никто ничего подвести больше не может. Мы все прекрасно понимаем. Мы можем за себя постоять, но мы не можем за себя постоять, когда нам в спину стреляет Российская Федерация.